Це двір на вулиці Прибузькій, 44 та Трембовецькій, 51/1, що у Хмельницькому. Зараз тут триває капітальний ремонт прибудинкової території. На нього з міського бюджету Хмельницького було виділено 2 мільйони гривень. Роботи у дворі на Прибузькій, 44 та Трембовецькій, 51/1 розпочались місяць тому, каже директор фірми-підрядника Олександр Калабан. Як ви бачите, зараз проводиться асфальтування, це вже прокладуємо другий слой, верхній слой асфальта. Да, і я планую, що ми на ці неділі, а може і на слідуючі, закінчимо повністю асфальтування, і в нас залишиться тільки тротуарні доріжки, які будуть укладуватися тротуарною плиткою. У 2016 році з бюджету Хмельницького на капітальний ремонт дворів виділили 4 мільйони гривень. Минулого року освоїли 22,5 мільйони, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Василь Новачок. В середньому на капітальний ремонт однієї прибудинкової території йде мільйон гривень. Цього року маємо 26,5 мільйонів. За ці 26,5 мільйонів плануємо відновити близько 30 прибудинкових територій. 20 ми вже зробили, частина зараз ще в роботі. З кожним роком ми все більше викладаємо коштів на капремонт і все менше на поточний. Цього року на поточний було виділено 4 мільйони гривень, а в 16-му близько 20. Мешканка третього під'їзду Прибузької, 44, пані Тетяна, ремонтом у дворі їхнього будинку задоволена. Задоволені і бажаємо, щоб ще вони щось нам попідробляли. Мешканка другого під'їзду цього ж будинку, вхід до якого не з двору, а від дороги, Раїса Гага, каже, що ремонту потребував не двір, а прибудинкова територія першого і другого під'їздів. От наше подвір'я, ями, коли йдуть дощі обільні, по три, по чотири дня, в нас озеро стоїть. Ту сторону так, гарно зробили, а нам чому не роблять? Де саме капітально ремонтуватимуть двір, вирішують після осіннього огляду будинків, каже Василь Новачок. Вибираємо ті, які є найбільш критичними. То або дуже погане відведення води, просто стоять величезні калюжі і вода нікуди не відводиться, або відсутність вже повна несущої здатності основи, тобто суцільні тріщини, ями, які вже неможливо латати поточним ремонтом. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.